Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає. І насамкінець мистецтво. Вкрадене мистецтво. Росіяни пограбували Херсонський краєзнавчий музей. До 24 лютого в ньому було понад 170 тисяч експонатів. А от подивіться, як він виглядає тепер. Фото оприлюднили у місцевому виданні «Вгору». Скільки експонатів залишилося нині, поки не повідомляють. Втім, можна побачити, наскільки спорожнів музей та який розгардіяж залишили по собі окупанти. Журналісти також повідомляють, що директорка закладу стала колаборанткою. Саме вона публічно висловлювалася на підтримку загарбників і організовували для них постійні виставки. Загалом не оцінити грошима, скільки вкрали російські загарбники і якої шкоди завдали українському культурному надбанню. З окупованих територій вивезли всі цінні речі. Зазвичай їх спочатку переміщують до Криму, а згодом сліди експонатів втрачаються. Українські науковці і діячі культури готують звернення до ЮНЕСКО з проханням виключити з лав організації Росію, яка останні роки зарекомендувала себе не зберігачем, а мародером культурних цінностей. Радість визволення Херсона затьмарило викрадення колекцій місцевих музеїв. Окупанти вивозили їх фурами і автобусами. Зникли цінні картини і стародруки з бібліотеки. З 31 жовтня і по 3 листопада включно солдати Російської Федерації грузили цілих 5 фур нашими колекціями. Також 2 автобуси, які забили теж повністю художніми творами, творами мистецтва. Здобич мародери повезли до Криму у Симферопольський музей Таврида. Серед викраденого – оригінали картин Айвазовського, Шовкуненка, Пімоненка, Яблонської, Глущенка, іноземних авторів. Пограбували і Херсонський краєзнавчий музей. На жаль, шедеври вчасно не вивезли ні з Херсона, ні з Мелітополя, ні з Маріуполя. Рашисти спочатку не повірили, що вони знайшли в сховищах, потім вони привезли якогось експерта з тимчасово окупованої Республіки Крим. І після цього дальніші переміщення ми не можемо контролювати і не розуміємо, де саме це знаходиться. Попри те, що на початку війни коштовності Мелітопольського краєзнавчого сховали, колаборанти продали росіянам місце знаходження. Це 200 предметів скіфського золота 4 століття до нашої ери. Я майже впевнений, що вони вже не в Криму, що вони десь знаходяться в столиці, тому що це досить високовартісна річ. За одними даними, мелітопольські експонати вивезли в окупований Крим, за іншими – у Донецьк. Вони безцінні і можуть назавжди зникнути у приватних колекціях. Мелітопольські скарби, зокрема, вишукана гунська діадема з Мелітопольського кургану. 4 тисячі експонатів звідти потрапили до скарбниці Нацмузею історії України, а 150 залишили в місцевому. Грецькі майстри за замовленням скіфської знаті виготовляли такі шедеври ювелірного мистецтва. Деякі речі залишалися на експонування. Ну, це ж теж пам'ятка регіональна і вона цікава для місцевої громади. Так само росіяни пограбували і Маріупольський музей. Вивезли 3 оригінальні картини Архіпа Куїнджі і 2 копії. Все, що вивезено, вивезено безпосередньо російською армією, воно знаходиться в Донецьку. І з ними працюють наші їх робітники. Із Маріуполя викрали дорогоцінності і старі книги. Пограбували і Бердянський музей. Там полотна Айвазовського, Серова, Фешина. Найбагатша колекція робіт Айвазовського була у Феодосії в Криму. Великі колекції картин – у Донецькому та Луганському музеях. Археологічні артефакти – у кримських музеях – Херсоні і Маріуполі. Все, що стосується матеріальної культури давнини, все представлено в кримських музеях. Враховуючи те, що Крим в нас – одна з найбагатших на археологію пам'яток, відповідно, це просто унікальні збірки. Міністерство культури подало відповідні заяви про пошук викрадених цінностей до правоохоронців і ЮНЕСКО. Росіяни намагаються вивезти з кримських музеїв та заповідників експонати. Будемо це відслідковувати, і я радий, що ЮНЕСКО підняло дуже голосно це питання стосовно незаконного можливого трафіку експонатів у світі. Також росіяни активно ведуть незаконні археологічні розкопки і грабують Крим, особливо біля Херсонесу. Науковий співробітник Державного ермітажу, його звати Сергій Соловйов, він повідомив, під час цьогорічних, принаймні, розкопок було вилучено близько 2 мільйонів артефактів, 200 тисяч з яких були переміщені до російських музеїв для експонування.
Росіяни хизуються, що їхні музейні фонди завдяки українським колекціям поповнились на понад мільярд рублів. Повертати награбоване тамтешні науковці і археологи точно не збираються. Шлях цінностей додому буде довгим і непростим. Українські науковці і культурні діячі вимагають виключити терористичну Росію зі складу ЮНЕСКО та інших міжнародних культурних установ. Лише її бойкот і ізоляція змусять росіян замислитись. Олена Астахова, Віктор Зеленков, «Факти ICTV», марафон «Єдині новини».